Так, всім вітання. Думаю, як же ж то так, щоб підписники не побачили. Люди кажуть, що я хвалюся. Я не хвалюся. А може хвалюся, так, як хочете так думати. Я ділюся якби тим. Зараз розпечатаю за кадром, бо ні рукою не добре. Привезли таку посилку. Замовив олик з доставкою. Не пройшло по габаритах. Замовив на відділення наше сільське. Не пройшло по габаритах, по вазі. Ну там якби об'ємна вага. Воно і так тяжке. Змушений був замовляти кур'єрську доставку. Зараз відкрию, подивимося. Ну що, розпакували ми посилку. В принципі, порожнього місця не особливо було. Ну по висоті було трошки. Трошки. Ще нас такого апарата не було, і нам такий занадто потужний і габаритний, в принципі, не треба. Ну, немає нас вибору на нашому ринку. Якщо купувати щось нове, воно надто дорого. АБУ, і скільки я там моніторю останнім часом на Алексі, що дає. Значить, що на фото, коли ми дивимося, він ну, так не виглядає. Опису, значить, немає навіть ніякої назви, розумієте, без імені. Можливо, тут якась ім'я було його. Я не знаю, що таке. А, тут щось, бачите? Ет. Н. Якісь букви є. Ну, їх на фото не видно. Напевно, вам на відео не видно. А може, на відео щось видно. То я так, по зовнішньому вигляду, по цьому RC315, прогуглив, є, роблять Джасік, робить Сварок, і ще там хтось робить. Ну, самі такі файні виробники. Значить, Джасіка ще не чув, щоб хтось сказав, що він поганий. Тут що пише? Просто інвертер пише. Хоча там навіть такої фотографії не було. Але по зовнішньому вигляду, по цих двох вентиляторах, по тому всьому. Значить, чисто трьохфазний. Мені запитують, чому не патон? Я не знаю, чи патон трьохфазний є взагалі. Що вони на 380 вольт підключаються через мостик Міткевича? Це так. ССВА це так само, плюс вони коштують скільки, можливо, там якісь самі дорогі є, я не хочу сказати, ну, мені не зустрічалося. Перед цим замовляв Непровелдінг український, ну, він, не знаю, ну, четверта частина цього. Зараз дивіться, секундочку, щоб нам зорієнтуватися, 46 сантиметрів висоти, бачимо, 46 висоти. От можете прикинути, що це таке. По фото не видно, по відео також не зрозуміло. 30 ширини і по довжині 57. Ну, на півмайстерні нашої. На півмайстерні. Там ті кайзери 350, і все воно трьохфазні. Вони після цього як іграшка. Справа в тому, що нам не треба потужність. У нас треба чисто трьохфазний апарат. Для того, щоб сусідам не мерехіти світлом. Щоб не мерехіти сусідам світлом, бо ми зараз користуємося через мостик Міткевича. Ну, в принципі, там один тільки апарат через мостик Міткевича користуємося, остальне все у нас трьохфазне вже раніше. Ми це показували. І Тесла є трьохфазна, і Кайн трьохфазний, і Кайзер трьохфазний. Замовляв Дніпровелдінг. Ну, він був неробочий. Там стоїть процесор, ми приїхав. Відкрили його, подивитися, щоб точно куди підключати, бо там обрізана була вилочка, щоб не перепутати. Там обов'язково має бути нуль. І на вході стоїть три діода, мостик Міткевича. Я на своїх відео розповідав, кому цікаво, можу ще раз зупинитися. Мостик Міткевича зрізає половину синусоїди і робить перекос фаз. І я мостик Міткевича понаробляв, мене їх по майстерні. Зараз я покажу, не знаю скільки штук. Сам зробив і не треба мені платити за ваші. Бачите, оце мостик Міткевича. Ми тут схований. Отут в мене стоять діодні мостики на радіатор. Трьохфазний вхід. Автомат. А на виході розеточка. Тут у мене підключені ці дві розеточки. Бачимо, зварений апарат включений сюди. Він бере із трьохфаз плюс нуль. Але це не те, що чисто трьохфазний. А цей апарат Кайзер, він чисто трьохфазний. Ото і про також у нас підключений Тесла через мостик Міткевича. Це чисто трьохфазний. Так, мостик Ларіонова. Там нуль не використовується. Коли ми цим варимо, просадочка набагато менша. Набагато менша. І коли сусіди користуються якимись там приладами чутливими, ну, якісь там неякісні лампочки, ці не відчувають. Якщо якісні діодні лампочки, вони не відчувають.
А такі, отакі от якраз тут оці лампи, що на вулиці бачимо зараз, я включив. Вони мерехтять. Вони мерехтять, і коли починаєш варити, сильне мерехтіння, сильні якби поміхи на прилади даються. Не зовсім добре. А цей чисто трьохфазний, він, ну, сусіди практично не відчувають. Ну, коли там, я не знаю, от вже у нас трьохфазний цей плазморіз, трьохфазний плазморіз К70. Ну, то вже він так, він навіть видно навіть, коли ріжемо, на діодних лампочках все одно якийсь трошки так, момент старту особливо так, трошки є. Він сильно садить світло. Ну, в режимі півавтомата більше садить світло. Власне, бачимо, що там півавтоматом вже освоює його потрошки. Мова не про те. Зараз вернемося до цього нашого апарату. Я, напевно, його відкрию. Подивимося, що він всередині. Що він робочий, це 100%, бо продавець для мене постарався. Це Чугуїв, Харківська область. Постарався. Завіздився, підключив, зняв відео, варили їм. Розйоми, бачимо, тут вони взагалі не потерті нічого. Зверху він страшненький, але то не значить, що він працює. Та, в принципі, для цього такого трактора він вічний. І ще в чому плюс? Вернуся до Дніпровелдінга. Дуже він розрекламований український апарат. Я думав собі такого, там, ну, там, правда, процесор стоїть, а може навіть не один процесор, бо там всередині. І коли я назад повернув його, він був неробочий, не запустився, то той продавець, його відправились в ремонт, сказали, плата сама керування з процесором неробоча, десь там тріснувша. А хоча апарат всередині був як новенький, там, ну, взагалі ніхто нічого не паяв по силовій частині. Розумієте, процесор, вже їх трошки почав боятися, хоча в мене є з процесорами сварки, і патони, і ССФ внесі на процесорах. Ховають прошивки, не вміють наші майстри ремонтувати, навіть той змиїлий Нартур, бачимо, він не вміє їх ремонтувати, бо треба його прошити, прошивки, кажу, відкрито не викладають, хоча, казали, хтось десь бачив ССФ, начебто вже виложили прошивку. З процесором половину деталей менше. Все робить комп'ютер, по суті діла, як комп'ютер, він все робить. А тут все зроблено аналогове, розумієте? Але аналогове, там якось стабілітрон, якось діода, любий дядько взяв паяльника, перепаяв і воно вже працює. Що по апаратові? Що по апаратові зовнішнє? Ну, амперметр, понятно. Це всім зрозуміло. Трьохфазний вимикач, що добре, що не треба лазити десь туди на передній панелі. Це добре, це супер. Амперметр 315 ампер, хоча по амперах, десь ми бачимо збита шкала, неправильно тут на цьому, неправильна шкала, тут менше нуля заходить, тут до кінця доходить, ну таке, можна там відкрути і виставити правильно, тут є показометр, ну 315 ампер, щось мало для такого апарата, у нас Tesla 350, вона в два рази менша і видає чесних 350, форсаж, бачимо, від 0 до 100% форсажу, там, чи 100 одиниць, чи що там. Тож ручка не на місці стоїть, її знімали чомусь. А хто її чомусь знімав, вона не шатається, не болтається, але вона стоїть, бачимо, не на місці. Ну, я відкрив, дивлюся. Ну, і тут, бачимо, включався оцей перемикач, включає оце гніздо. РЕМ, бачимо. РЕМ. Це для дистанційного пульта, якщо є можливість. Ну, кажу, це теж той самий Джасік, той самий Сварок і ще якісь інші, що люди, ну, я особисто, в мене не було Джасіка, але я спілкувався з людьми, скажімо, розумнішими за нас, більш досвідченими, казали, що Сварок, Джасік – це само таке професійне, що може бути, хоча це китайці, якби, хоча б це китайці. Але я розумію, що китайці когось копіюють. Це на дистанційний пульт. Щоб нам не регулювати тут сюди ходити, ось додається пульт. Зараз відкриємо, що глянемо, що тут всередині. Ну, я там не спеціаліст, але так, знаєте, як розумію, так прокоментую. Не знаю, як передати емоції словами. Мабуть, в українській мові нема таких слів. Сказати, що тут очікував сюрприз, це нічого не сказати. Ну, те, що ми відкрили, це добре зробили, бачимо, що тут
що робиться з цими предметами. Це нормально. У мене апарати ще повітря ще не такі. Не в такому стані працюють. Якщо нормальний апарат, він має все витримувати. Сам конструктив. Я цього не очікував. Тут два апарати в одному, дві трьохетажки. Зараз я продму, подивимося. Я не знаю, з чим це пов'язано. Його відкрутити було непросто. Те, що він давно крутився, це понятно. Там трошки корозія, але чому позбиті оці грані? Ну, я розумію, може, інструменту не було. Ну, факт, що він відкривався, може, для продувки стільки разів відкривався. З таких часів, я не знаю, це з перших поколінь інверторів. Зараз я продуму, щоб було трошки видно. Тоді нічого не видно. Ну і результат нашої роботи. Якщо ви десь побачите раптом таку пилову хмару, не думайте, що це летить до вас із пустині. Це від нас. Вибачайте, що ми робили пилу на пів Європи. Що тут було? Теж вдалося віддули. Дайте трошки подивимося, що за конструкція. Я думаю, багатьом буде цікаво, особливо майстрам, хто ремонтують. Ну, я хочу отримати консультацію одного майстра. Подібно робили ще істок колібрі. Здається, колібрі. Ні, не колібрі. Колібрі там, напевно, не так була конструкція. Істок 252. Ну, не такі конструкції апарати, там інші, не трьохетажка. Але там, до речі, ми теж були на мосфетах. Робили два апарати однакових. Я хотів собі купити дві дешевенькі Тесли на 220 вольт і зробити. Нема часу. Купили такого агрегата. Два повноцінних окремих апарати. Трьохетажки. Два, абсолютно. Подружні в одну плату керування. Бачимо, плата керування одна, апарати два. Думаю, що там входить, ну не знаю, в чому зміна, можливо тут інші транзистори на більшу напругу, можливо там інше зроблено, але факт той, що, дивіться, йде живлення, три фази без нуля. Нуль тільки на корпус, нуль тільки, навіть не нуль, а заземлення. Не нуль, а заземлення тут, нуля немає взагалі. Виходить, зараз подивимося, виходить з автомату наших три фази, без нуля, бачимо, йде цей кабель. Цей кабель, я думаю, що видно буде. І входить в силову плату. Ну, так само, як в трьохетажку. Бачимо, перша поверх, там трьохпалубка звуть їх, чи шейка звуть. Бачимо, перший поверх, другий поверх і третій поверх. На три поверхи. Це зрозуміло. В чому справа? Справа в тому, що в мене є трьохетажка. І були... зразу скажу, трьохетажки не всі однаково варять. Це перше покоління інверторів. Їх робили всі. Ті самі Тесли і Патони, от не знаю, чи ССВ. ССВ, напевно, тоді ще навіть не, взагалі не було такої фірми. Вони там робили щось інше. О, це ще самі перші інвертора, самі файні. Їх перестали робити по тій причині, що вони трудоємкі, дорогі. Дивіться, який тут тунель, яка тут тунель, скільки тут алюмінію тільки одного. В одному радіаторі, а тут їх, ну, в одному інверторі два і в другому два. Тобто чотири таких тунелі. Захід від пилу, наприклад, в цій трьохфазній Теслі, то там так іде тунель, продувається, все закрито, там захист від пилу в рази краще, ніж тут. Тут мені не подобається. Давайте по порядочку. Ввійшло наше живлення 380 вольт в силову плату. Скільки там виходить на виході, я не маю, зараз не підключати не буду, бо тут наша вилочка не підходить. Ну, тест, як воно варить, ми зробимо десь окреме відео. Зараз не про те мова. Про трьохетажки. Перше покоління, ще трошки відійду від теми. Перше покоління їх робили, але ті, що попадали мені, скільки їм довелося варити, вони однакові. Ну, були без дроселів, там Патони, це взагалі там в Китаї зробили для Патонів трьохетажка, тільки без дроселів. Вона так електродом з рутиловим покриттям, начебто варить непогано. З основним покриттям, ну, так. Такі собі. Поганий китаєць. О, потім Патони почали робитися вже не трьохетажки, почали якісь українські, напівукраїнські. Ну таке. Не про те мова. Є чисто українські Патони, є напівкитайські, але яка різниця? Деталь та сама. Чи вона в Україні впаяна, чи вона в Китаї. Хоча там корпус в Україні, там ще щось роблять. Мова зараз не про те. Я знаю, зараз в коментарях піде багато бруду. Повторю, щоб не бути голослівним. Перші такі патоновські трьохетажки без дроселі, там є на каналі Барса, він його ремонтує, робилися в Китаї.
із достовірних джерел інформації. Є, бачимо, з одним дросом, є з двома дроселями. Ну, в більшості мені попадалось з двома дроселями на виході. Там три трансформатори всередині в цій тунелі. Це не просто так тунель, там три трансформатори. Ну, вони трошки нижче КПД, бо тут дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість транзисторів. Чи це діоди? Ні, це діод, це транзистори. Тобто, шість з однієї сторони, шість з другої сторони, 12 транзисторів, 12 діодів. Являється такий апарат, 12 транзисторів, 12 діодів в одному. Тут у нас два, виходить 24 транзистори, 24 діоди. Не дай Бог, воно вийде щось десь з ладу, ремонт, тут воно, ну, ремонт буде дорожче коштувати, ніж сам апарат, вже тут немає ніякого змісту. То я від трохетажок відійшов, хоча були деякі, там була Мосіса, там не в родичів, от вона прекрасно варить. Вона вже не за пам'ятних часів, вона не виходить з ладу, вона вічна, розумієте, вічний апарат. Не знаю, зараз воно працює чи не працює, але відпрацювало багато років. Просто не вбиваємо. Таке саме з двома дроселями. А є зараз в мене теж з двома дроселями, така сама. Ну, вона варить непогано. Вона варить непогано. Але мені IGBT більш подобається, я її так відставлю в сторону. До речі, її буду продавати, десь зніму огляд і продам. Немає часу зняти огляд, вона рука мене лежить на трьохетажечка. Але тут якби десь в характеристиках мало бути. Десь в характеристиках мало бути, де ж то воно тут. Напруга хвостового ходу 66 вольт. Якби до 70 вольт напруга, це якби вже запалення більш-менш. Бо у тих трьох фазах там взагалі там 60-55 вольт. Ну, якось так старт, ну, не аж. О, бачимо, сайт України. Для України робило. Мішель. Ага. От, нарешті ми знатимемо назву. Мішель. Ну, Мішель той самий китаєць, але теж якби з непоганих виробників. Непоганих виробників. Тобто, точно такої конструкції є під різними брендами. Під різними брендами. Так, вертаємося до самого конструктиву. Входить на нашу силову плату. Конденсаторів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім конденсаторів. Вісім конденсаторів. Тут стоїть і бачимо, що там, три діодних мостики. Не знаю, ну, зробили. Завод вважає, що цього достатньо. Три діодних мостики. Раз, два, і там третій, не знаю, видно, не видно на відео, видно. Дехто робить таким способом. Я думаю, не хочу стверджувати, можу помилятися, думаю, що вони все одно підключені по схемі Ларіонова. Чого я так думаю? За те, що тут немає нуля. За те, що немає нуля. Бо на триодіодних мостиках можна підключити і по Міткевича, ми теж використовуємо діодні мостики, тільки запаралелюємо по два діоди в одне. Ми бачимо, жовтий – це перемінний, чорний – червоний. Плюс-мінус. Жовтий переміни, чорний-червоний плюс-мінус. Чорний-червоний сходиться десь сюди. Бачимо вихід. Іде велика напруга вже тут. Я думаю, що там вже напруги зараз немає. Бачимо плюс-мінус. Чорний-червоний. І йде на наші інвертори безпосередньо. Бачимо, розходиться половина жгута сюди. Входить живлення плюс-мінус. Половина жгута сюди. Ну, це дуже просто перевірити, чи Ларіонова мостик, чи Міткевича. Дуже просто по цій напрузі включити живлення. Якщо тут так в районі 300 вольт, 300, там 280, ну, залежить від напруги, бо теоретично має бути 310. Якщо в районі 300 вольт, значить це по мостик Міткевича, звичайні однофазні апарати, тільки що підключені від трьохфаз. Якщо... Ага, бачиш, який варіант є. Є варіант, що одного підключити моно. Я думав, мостиком Міткевича, але все одно нуль треба був би тут. Бачите, нуля немає. Можна підключити на вхід половину синусоїди один апарат, половину другий. Це було б те саме, щоб Поларіонова навантаження розподілялося б рівномірно на всю мережу. Якщо тут замірити на вході... Не знаю, скільки там буде, 450 вольт, десь до 500 майже. Значить, це буде мостик Ларіонова. Ну, що тут маємо ми? Маємо таку проблемку. Маємо проблемочку, там отой конденсатор. Він, бачимо, одорваний. О, він там болтається. Ножка відірвана. Це, я думаю, що десь на вході для гасіння якийсь поміг. Тут всі на місці. Все добре, один відірваний чогось. Хто його відірвав, не знаю. Слідів ремонту я тут не бачу.
Та й ці апарати, щоб його зрозуміти, його загонити, не знаю. Тут вже треба, бачили, яким ми стані. Це апарати просто вічні. Вічні апарати. Ну, все виходить з ладу. Різні пломбочки бачимо на цих на фішках. Бачимо такі пломбочки заводські. Ніде нічого не порване, де позалите. Різні пломбочки, де круче крутиться. Бачимо, тут пломбочки такі. Не видно, напевно, відео. Тут є таке, якби таким герметичком поз'єднано. Все на місці. Весь герметичок на місці. Пломбочки на місці. От тут бачимо якийсь штекерчик. Це не знаю, куди там воно пішло. А, плату керування. Бачимо тут на місці. На місці. Ну, якось так зроблено. Бачимо, отут, я розумію, що це ТГР. Гальванічна розв'язка. Я так думаю, 15 до 8 співвідношення строму. Ну, не знаю, можу помилятися. Можу помилятися. Як ми бачимо, це для керування драйверами. Одна плата така сама, тут така сама, точно так само. Все точно так само. Ага, і тут. А тут куди йдуть у нас ці жгути проводів? Ці жгути проводів, я не бачу, куди вони йдуть. Вони йдуть, це вже йде безпосередньо на транзистор йде. Безпосередньо йде на транзистор, це вниз, на нижню, на другу плату йде. Чи на діоди? А, на діоди. Значить, транзистори вгорі, поправте мене, можу помилитися. Получається, що це транзистори верхні, а нижні діоди, бо бачимо, із них йде вже тут раз і на вихід. На вихід, а на вихід йде через діоди. Більше всього, що це транзистори, бачимо, тут вони керуються, плата керування, і виходить з транзисторів вже струм зварювальний через діоди, через два дроселі, а, діоди, ще там трансформатори є. Не трансформатори йде, всередині там три трансформатори стоять. Три трансформатори. Всього шість трансформаторів і чотири дроселя. А ну, похваліться хтось таким апаратом. Казали, що я хочу похвалитися. Покажіть мій апарат, в якому шість трансформаторів, 24 транзистори і чотири дроселя. Тоді ми О, тут схоже оце на платі. Воно схоже на шунт, оці провода, але вони не виконують ролі шунта. Оті, як же вам показати, зараз секундочку, щоб воно було в кадрі. Оці провода бачимо, оці. Це може просто така кабеля. Головне, що тут є на виході загальний, такий якісний шунт. Я знаю, якісний. Він, бачимо, навіть фарба на ньому не згоріла, значить він не сильно грівся. Вихідний файний шунт. Мідні шини, бачимо, оце за паралелами між собою. Бачимо, тут з одного інвертора і з другого паралельно шина йде мідна. Так само тут вихід, раз, за паралелено виходить. Тут плюс, там мінус. Я знаю, тут нічого ніде не крутилося. І я думаю, перетяжки нема змісту робити. Чому? Тому що якби воно щось було не те, то воно б вже досить тут почорніло, посиніло б. Я кажу, це не ті апарати, що зараз роблять, що їх тоді робилося раз і назавжди. Я не знаю, в якому році їх робили. Можу десь вони побачити Мішель апаратик. Хоча ніде немає надпису, але по адресі. Для чого знімали ці ручки, я не знаю. Ось таке діло. Керування йде, бачимо, шунтом, шунт йде. З його показники десь сюди, на плату керування. Плата керування без ніяких процесів, без нічого, там десь шимка стоїть по-простому, якийсь світодіодичок, ну і плати керування йдуть сюди, бачимо провода на наш показометр, я думаю, що він мабуть має бути чесний, бо це з тих років, коли ще не обманювали китайці, але це такий китайці, що тепер європейцям, як то кажуть, далеко до цих китайців. О, два резистори. І що там перемикаєш на пульт дистанційний. І, ну і там на пульт дистанційний йде гніздо. І там три проводи. Три проводи на пульт гніздо. От якось так. Сказати, що я був здивований, це, як то кажуть, нічого не сказати. Рік випуска, може, тут і можна побачити. 9, я не знаю тут. Якби якийсь спеціаліст, я думаю, що
рік випуска можна було визначити по цих надписах. О, бачимо? 2009, є дата. 2009 рік, та не так вже й давно, вже в цьому тисячолітті, вже в нашій ері, то не з кам'яного віку. Це вже коли... Хоча, ну, трьохетажки зараз ще виробляють деякі виробники. Може бути, що цей апарат... Може бути, що цей апарат і досі ще стоїть на виробництві. Може бути. 2009, зараз 24-й. 24 мінус 9. Це буде що? 15 років? Чи 25? Ні, 15. 15 років. Це зовсім нічого. Це ж тільки обкаточка. Тільки обкаточка, що 15 років. Ну, єдиний момент такий, хотілося б сказати. З цієї сторони так видно. Там на тій платі видно. А й тут теж добре видно. Той лак на платі. Щось йому там довелося. Він не перегрітий нічого, але бачимо, відшаровується. О, бачите? Щось там йому не сподобалося. А може було, як щось грілося. Може щось грілося, бо в таких місцях, бачимо, не скрізь воно відстало, там не нагрілося. Нічого ніде бачу, сидів пайки, ніде не бачу. Пайка супер-супер якісна, дорожки якісні, плати товсті, провода товсті, розйоми якісні. Ну тут єдине, що може бути з роками, що термопасточка наша може пересохнути. Ну я думаю, що в будь-якому випадку те, що ми хотіли з нього буде, тільки що бачимо ота пустота. Ну люди хочуть купити солідний апарат, розумієте? Солідний апарат. От кажу, купив мій великого. Що таке маленький купив? На там великий апарат, розумієте? Отак, оце зрізати, плату туди керування розмістити сюди. Отак, обрізати цей апарат. Був би менший за нашу Теслу. Тут можна ще поставити диванчика жити всередині. Для чого так вони роблять, я не знаю. Я думаю, для солідності, щоб було воно виглядало. Щоб виглядало. Ну, погано, що тут? Погано. Хоча воно, якщо не зачіпати, служить, все йде через прокладочки ці, вони ізоляційні. Тобто передача тепла передається через прокладку. Якщо її проб'є, пробиває там транзистор чи діода, значить воно все виконує роль ізолятора і теплопровідника. Це трошки не зовсім правильне рішення, мені здається. Ну, воно хороше рішення, воно служить роками, проблем немає. Бачите, термопасточка з цієї сторони і термопасточка з цієї сторони. Але якщо можна уникати, більшість апаратів сучасних вже такого не роблять. Більшості, де я бачив, зразу воно йде, передається сюди... Напруга, наприклад, на це. Ніякої ізоляції вже не треба робити. Але тоді вже радіатор під напругою. Тобто, виходить, радіатор без напруги. Тоже плюс. Вибачайте, що так довго. Ну, тут не можна було коротко, як самі бачите. Як воно варить, що, коли йде, десь ми побачимо. Спробуємо, я не знаю, ми без цього конденсатора його підключимо, то й будемо користуватися. Там і не хочеться його там паяти, лізти. Я думаю, що тут обидва інвертори мають бути працювати. ПВ має бути тут високий. Ще раз глянемо цю табличку. Табличка, мабуть, що чесна, бо це не тих років. Так, ПВ тут є чи немає? А так, є 60% на 315 ампер і на 244 ампери 100%. Максимальна потужність 12 кВт. Так що воно бере немало. Ну, я кажу, мосфетник КПД нижче, бо самі оці транзистори, вони більше гріються, більше втрачають у собі. Плюс до того, якщо 12 транзисторів, вони самі по собі, там і напевно на холостому ходу трошки більше буде, ну і власні трати більше, ніж зробити якийсь апарат на двох транзисторах. Хоча залежить від якості транзисторів. У мене є, ото я на двох транзисторах бере більше, садить мережу, ніж Тесла на чотирьох транзисторах. Це ви побачили, коли варили від генератора. Я думаю, що два транзистори буде менше навантажувати. А Тесла на двох транзисторах дуже економний апарат. На холостому ходу там 40 чи 48 ватт щось бере дуже маленько. Тобто
Якщо з китайського між Теслою і Адоном, Тесла там все краще, набагато, відчутно краще. Те, що там продавці заробляють на Адонах і вам розказують не зовсім достовірну інформацію. Я, напевно, колись розберу Теслу і Адона, зніму відео, якщо буде час. Наразі всім дякую. Пишіть, коментуйте, лайкайте, критикуйте. Всім до зустрічі.